Волинські рятувальники отримали новеньку автомобільну техніку. Це 4 пожежні машини 2018 року випуску, створені на базі МАЗу, але з українським укомплектуванням. Саме ця техніка сприятиме підвищенню ефективності і виконання завдань за призначенням. Ці нові автомобілі, вони досить таки відрізняються своєю компактністю, комфортнішими умовами, вдосконаленими технічними можливостями порівняно з іншими автомобілями, які до цих пір були на озброєнні у рятувальників. Водій Олександр Хвиць розповідає, пожежний автомобіль оснащений усім необхідним для аварійно-рятувальних робіт. Є мотопомпа, цистерна на 4 тисячі літрів води, інструменти механічні та ручні, медичні ноші, комплект пожежних рукавів, сучасне світлове та звукове обладнання, електризована автоматична лебідка. Рятувальник демонструє і переносну електростанцію, що також є в комплекті автомобіля. Якщо є обеструмлення, даний генератор видає і 3 фази, і 2 фази – 220 і 380. Є в комплектації 70 метрів переносного кабелю, що можна забезпечити живленням. Благодаря цій електростанції можна задіяти компресор, підняти гідравлічну подушку, накачати якусь шину, якщо пробито колесо. На бойовому чергуванні в обласному управлінні ДСНС уже є 4 МАЗи, тільки 2016 року виробництва. Рятувальники кажуть, ця техніка працює відмінно. На сьогоднішній день ні одного зауваження. Ми на них працюємо, вони на бойовому чергуванні, до них зауважень нема. Хочеться просто щось покращити, і ми бачимо результат, який стоїть на дворі. Нові автомобілі вже передали підрозділам у Горохові, Ківерцях і Любомлі. Ще одна машина залишиться у першій пожежній частині Луцька.